2 грудня у шкільній актовій залі над Вільянською ЗОШ номер 3 справді було ясно. Понад 60 світлих умів із 11 шкіл Надвірнянщини змагалися у черговому 5-му турі районного інтелектуального турніру. Найперше завдання турніру – виявити талановиту обдаровану молодь серед учнів шкіл району. Крім того, відібрати команду для участі в обласному конкурсі, який буде проводитися в місті Івано-Франківському у середині грудня. Ну і, звичайно, дати можливість дітям порівняти свої знання з однолітками з інших шкіл, навчити десь їх і намагатися прививати їм такі речі, як логічне мислення, пошук правильних відповідей, для того, щоб у них ще більше було, напевне, старання і вчитися, і читати додаткову літературу. Подивитись на таке велике зібрання учнів і інтелектуалів справді було дуже цікаво. Їх не лякало жодне складне запитання гри. Запитання будуть з історії України, крім того, письменники України, відомі постаті України, ну і, звичайно, географія, фізика. Тобто в межах шкільної програми діти будуть мати можливість відповідати на запитання з таких, де треба логіка, де треба мислення, порівняти. Після того, як капітани представили свої команди, стало зрозуміло, що перед нами ще й юні патріоти. Назви команд говорили самі за себе. Щирі українці, вишиванка, карпатські патріоти, нескорені. Та й загальний девіз гри «Розум силу переможе» – все це говорило, що немає поки що тої безтурботності серед дітей, бо всі переживають за Україну. Інтелектуальна гра «Корт» проходила в 2 етапи – запитання-відповідь і брейн-ринг. Всі запитання ведучої гри Ірини Баюшчак інтелектуальна еліта брала, як кажуть, з посмішкою, адже найкращі інтелектуали-школярі розумніші навіть від учителів. Згодом надвірянська збірна візьме участь у обласному інтелектуальному турнірі.